Фатинова спідниця, як у раніше ми могли побачити, хіба що в балеті, вийшла на подіуми і рішуче підкорює вулиці. Багатошарова спідниця з ніжної прозорої тканини виглядає просто казково і дуже легко. Відразу згадуються образи прекрасних принцес-танцівниць. Фатинову спідницю в реальному житті не треба надягати з настільки ж витонченими жіночними речами. Ризикуєте отримати надто інфантільний ванільний вигляд, який годиться хіба що для 16-річної дівчинки. А по-справжньому смачний образ вийде, якщо дотримуватись принципу стильного контрасту в міксі речей. Якщо вирішуєш носити фатинову спідницю, її потрібно врівноважити чимось важким. Це можуть бути спортивні речі, наприклад, кеди і футболки, або велика кількість металу в аксесуарах і біжутерії. Звичайно, вас хвилює питання, чи потрібен каблук. Відповідаємо, каблук не заборонений, та й взагалі будь-які правила в моді створені, щоб їх порушувати. Але набагато цікавіше виглядають сполучення з взуттям на плоскій подошві. Весна – ідеальний час для експериментів і всього нового, тож не зволікайте і експериментуйте!